Ми домовилися так, що якщо буде група дійсна, якщо курси підуть, і якщо буде зацікавленість в продовженні цього навчання, це буде підтримка держави України, я вам кажу, гарантую це. І наступна буква Б. Тут, в принципі, для нас нічого страшного немає. Ми це читаємо як баба і булка. Тут нічого страшного немає, але є одна дуже важлива річ. В українській мові, на відміну від білоруської, в кінці слів дзвінки приголосні не оглушуються. Тобто, якби ми читали білоруською, ми сказали гриб, у нас тут був звук П. Але українською мовою так не можна робити. Українською мовою, якщо написано П в кінці, ми маємо прочитати гриб. Гриб. І дуже часто можна почути неправильну вимову. У нас в українській мові замість В, Ф не може читатися. Ми не можемо це читати як вчитель. Тут має бути звук уніскладова, який ви добре знаєте з білоруської мови. Тобто це ми маємо прочитати як учитель. Тільки як білоруське, так і уніскладове. Тобто я можу навіть вам тут це написати, ось так, щоб ви знали, що це в нас такий звук в українській мові такий є.